Це з приводу дітей. Я промову в британському парламенті почав з панельної дискусії, почав з прикладу, коли в мене дочка Соломія, значить, їй 6 років. У мене дочка Соломія, у мене є ще й Меланія. А, у мене Соломія. Бачите, і Солька, да, Солька просто моя грається з ляльками, і діалог між ними відбувається. От. Одна лялька питає іншу, де твій тато? От. Барбі відповідає, мій тато загинув на війні, а мама? Мама, значить, вмерла від горя. А твій тато де? А тато в полоні у росіян. А мама старається його, значить, витягти. І одна лялька, вона без ноги. Я кажу, Соль, може, давай ляльку викинемо? Вона каже, так дивиться на мене, каже, навіщо? Я була в шпиталі військовому разом з тобою, давай протези зробимо. Я там таке, так, таку штуку бачила. Розумієте, такі речі вигадати це неможливо. Да? І я просто пам'ятаю цю реакцію британців, ну це там реально екс-Марія Міллер, екс-формер та формер-міністр культури їхній, Вінгсдейл, лорд цей, значить, от. І ми сидимо, і вони так дивляться, значить, на цю істину, значить, Едвард Люкас цей вже просто модерував дискусію, власне, даність, так? І вони дивляться на нас, як на людей з іншої планети. І вже потім, коли закінчилось, він підходить до мене, хлопець Гардін, каже, це реальна історія? Я кажу, так. І, ну, ви знаєте, в мене там... Він не міг повірити. Моя Соломійка, вона трошки старша, і вона там малює всяких... ну, такі дивні образи, які з аніме там і так далі, але коли ти розумієш, ну, це було вже там півтора роки тому, коли дитина почала малювати війну. Дівчину, яка проводжає, яка біжить серцем за солдатом, який іде, то ти розумієш, і ти, що воно в ній там, воно в серці, воно ж ніхто їй не пропонував, та? Або коли там діти твоїх друзів на день народження просять, мама буде їхати в АТО, так от, а давайте ми будемо збирати шоколад, дітьми будемо шоколад збирати туди хлопцям, і це зараз, це не два роки тому, це продовжується, наші діти живуть у тому, точно так само, там я, ну, коли дитина йде в лікарню до хлопців, той самий госпіталь, так як ваша дитинка з вами ходила, так і моя ходила. І так само, а давай хлопцям щось віднесемо, а давай для хлопців там щось зробимо. А я, мам, зроблю це в школі для того, щоб ми могли зібрати там гроші для хлопців. Ну, вони це ж серед себе. Це вже особиста історія. Це особиста історія болю наших дітей. І це те, що насправді дуже погано перекладається, да? Це ніяк не перекладається. Ну, це важко. Не хочеться нікому бажати, щоб вони це знали. Ну, да, не боронь Боже. Але знаєте, але я колись в 8-му році намагалася на той момент 7-річній донечці пояснити своїй, ну, що бувають там, як ви на мову 6-річної перекладаєте, та, що є там погані уряди, є там, ну так, недобрі, так. Але є люди, мені тоді так само здавалося, от там величезна кількість, з якими треба там далі буде знаходити спільну мову, і вони інакші, от там є погана влада, яка напала на Грузію, ну, бо так склалося, що в мене родина складається із грузинської, з української частини, та, і вона це переживала тоді. Мені вдалося тоді пояснити. Так от зараз я прийшла до того моменту, що, на жаль, з такою підтримкою тієї влади в тій країні, їй вже 14, вона вже прекрасно розуміє сама, і сама читає, і може все пояснити сама, і має там свої визначення світу, та? То мені вже їй не вдається пояснити, що як же так, а що є влада, на яку ніхто не діє. Ми самі в цьому сенсі еволюціонували. Так, ми самі, безумовно, нам хотілося, може, там, ми самі погано зреагували в той момент, коли у 8-му році Росія напала на Грузію, ми дуже бідно зреагували. Дуже бідно, так. Хоча нам тоді грузини і говорили, коли ми ще в Тбілісі були, що наступні ви, ми сміялися і казали, а зараз Соля моя дуже добре розуміє, коли з війни повернувся, вона дуже добре розуміє, з ким ми воюємо, навіщо ми воюємо і що я там на війні робив. На жаль, не хотілося б, щоб це було розумінням і усвідомленням наших дітей. Добренько, спасибі вам. Дякую вам. Не замерзли? Дякую. Ні, ви ж активно мене тримали тут в рукавицях.